Привіт, мене звати Роман Вінтонів. До цієї війни я працював журналістом на ютуб-каналі Телебачення Торонто. Коли почалась війна, я пішов до територіальної оборони. Я вважаю, що ми мусимо захищатися. Ми мусимо робити те, хто що може, аби, аби відбити цей напад. Наше командування, президент і військове командування показало, що у них круті ідеї, що у них круті задуми, до яких не готові росіяни. Це означає, що перемога все ближче і ближче. І якщо ви можете чимось допомогти цій перемозі, чи записавшись в територіальну оборону, чи роблячи якісь волонтерські штуки, чи будь-яким іншим чином, чи записавшись до кібервійськ, це буде дуже круто. І, зрештою, через деякий час ми будемо всі святкувати наш власний новий день перемоги. Українці, які зараз в містах, які окупувала російська армія, я вами захоплююсь, ви надзвичайно круті. Я не знаю, чи я би зміг так без зброї вийти проти окупантів зі зброєю з прапорами, чітко декламуючи свою позицію, і що вони фашисти у галани. Я не знаю, чи як би так зміг. Ви змогли. Я вами захоплююсь. Ви ввійшли в історію. Ви дуже сильно надихаєте нас. Дякую вам.